Ми розвіяли міф про те, що Європа втомилася від України. Все ж таки президент витримав цей удар на дипломатичному рівні. Зняття депутатського імунітету зараз вигідно самому Петру Порошенку. Якщо ти маєш аргументи, чому ти не голосуєш так, як голосує більшість фракцій, то вони сприймаються. А коли ти не маєш аргументів, то це свідчення того, що ти підпав під зовнішній вплив. Кінцеве слово на засідання фракції за Давидом Арахамією, як очільником фракції. Я вірю в щирість нашого президента, що він прийшов до влади, щоб змінити ситуацію в нашій країні. Ну і вітання всім, хто разом із нами на Політека Онлайн. Дякую, що ви нам довіряєте. І сьогодні ми спілкуємося з народним депутатом України з фракції «Слуга народу» Валерієм Колюхом. Валерію, вітаю вас. Доброго дня. Звичайно, топ-тема цього тижня – це нормандська зустріч, це підсумки цієї зустрічі, яка відбулася у Парижі. Президент України Володимир Зеленський сказав, що, власне, було здобуто нічию. І якщо говорити от суто такою, знаєте, от футбольною мовою, на вашу думку, Україна здобула одне очко чи втратила три? Якщо виходити з позиції президента Володимира Зеленського, який заявив про те, що результатом цих переговорів є нічия, то я би сказав, що все ж таки результати переговорів треба розділити на два рівні. Перший – це міжнародний рівень, а другий – це вплив на внутрішню політику в Україні. На міжнародному рівні ми однозначно також перемогли, тому що результатами цих переговорів стало відомо про те, що ми розвіяли міф про те, що Європа втомилася від України, і за будь-яку ціну вона здатна була посадити на стіл переговорів нашого президента з президентом Російської Федерації. І як виявилося, жодних поступок, як прийнято вважати, червоних ліній президент Зеленський не перейшов. Він відстоював до останнього національні інтереси нашої держави. І лідерам нормандського формату вдалося тиснути на нашого президента для того, щоб він поступився російському президенту. Тому говорити про те, що нормандський формат вичерпано, мабуть, не варто. І не варто говорити про те, що Європа втомилася від України. До речі, продовженням результатів цих переговорів стало також підтвердження позиції Сполучених Штатів Америки щодо територіальної цілісності України після візиту міністра закордонних справ Лаврова до Вашингтону. З вуст держсекретаря Помпео було заявлено про те, що Сполучені Штати Америки підтримують безпеку України, територіальну цілісність і, звісно, ще це такий посил Російської Федерації, як далі діяти на переговорах з Україною. Це перша позиція на міжнародному рівні. Тому я тут навіть не бачу в цьому нічию. Все ж таки ми витримали ці переговори, ми заявили про себе, що ми не підпадаємо під тиск, навіть якщо, можливо, там якісь були наміри тиснути на нашого президента. І знайшли певний компроміс. Щодо внутрішніх результатів переговорів на внутрішню політику України. Ви знаєте про те, що напередодні візиту нашого президента до Парижу лунало багато закликів щодо виходу людей на Майдан, підтримку акції «Ні капітуляції» і тому подібне. Всі шукали зраду. Так от, я вам скажу, де була ця зрада. Зрада була тоді, коли приймався закон про особливий статус місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей у 2014 році. Зрада була там, коли приймали внесення змін до закону про до Конституції України щодо децентралізації, де при кінцевих положеннях хотіли сховати особливий статус Донецької і Луганської областей. І внаслідок прийняття цього закону в першому читанні навіть пролилася кров під стінами Верховної Ради України, де загинули два співробітники Національної гвардії України. Зрада відбулася тоді, коли фабрика «Рошен» в Липецьку працювала упродовж трьох, мабуть, років після війни, активної фази війни з Росією. Зрада відбувалась навіть там,
коли колишній президент України послав наші кораблі до Керченської протоки задля того, щоб була можливість запровадити в Україні воєнний стан і відтермінувати час проведення президентських виборів. Оце там треба шукати зраду. До речі, зрада ще полягала в тому, що нам всі ці роки, 5 років, запевняли, що ми не купуємо російського газу, натомість збільшили обсяги словацького газу, хоча Словаччина не видобуває газ. Зрада була й там, що ми купували вугілля донецьке по формулі «Роттердам плюс» і закладали в формулу ціни на донецьке вугілля логістику з голландського порту Роттердам. Оце та зрада, яка відбувалася упродовж цих 5 років. Тому люди, які виходять на Майдан в підтримку цих акцій, я би їм рекомендував би за цю зраду запитати в тих лідерів їхніх, які виходять В першу чергу мова йде про п'ятого президента Порошенка. Ну, звісно. Пане Валерію, в контексті зради Олександр Корнієнко, лідер вашої політичної сили, уже підтвердив, що до Верховної Ради України внесений законопроект щодо продовження дії закону про особливий статус Донбасу до кінця 2020 року. Ви особисто будете голосувати за продовження цього закону? Так, звісно, буду, тому що цей закон приймала минула влада, але це є тим компромісом результатів переговорів в нормандському форматі, на який пішов наш президент України для того, щоб за цей період часу, рік часу, ми хочемо подовжити дію цього закону до кінця 2020 року, намітити інші механізми результатів переговорів і щодо розведення військ, і до поставити чітко питання повернення контролю над державним кордоном України на сході нашої держави. І головна, як кажуть, позитив цих переговорів, що російська сторона погодилась в тому числі на обмін військовополонених за формулою всіх проти всіх на всіх. Всіх на всіх. Всіх на до 31 всіх. Грудня цього року. Так. Пане Валерію, багатьох от виникає питання, в тому числі і у наших глядачів, а от в чому полягає особливість особливого статусу Донбасу? Ви знаєте, якщо говорити про те, що російська сторона заявляє про те, що ми маємо внести зміни до Конституції України, адже в 2015 році ця спроба вже відбулася, про що я говорив на початку нашої зустрічі, було прийнято зміни до Конституції в першому читанні, то я такого особливого статусу не бачу, тому що навіть мова не йде про забезпечення прав якихось національних меншин, етнічних меншин. В окремих районах Донецької і Луганської областей немає національної меншини, які б потребували захисту своєї культури, мови і тому подібне. Там живуть такі ж самі українці, як в більшій частині нашої держави, тому я не бачу потреби надані їм окремого статусу. Зрозуміло в цьому питання. От скажіть, будь ласка, от багато різноманітних сценаріїв зустрічі у нормандському форматі обговорювалися напередодні. От, зокрема, у вашій фракції чи піднімалося питання, чи відбувалися зустрічі із президентом? От що обговорювалося напередодні, і, можливо, вже відбулася якась така вже зустріч після нормандського формату, і вже якісь певні були висновки зроблені самою фракцією? Скажу вам відверто, напередодні зустрічі нормандського формату ніяких перемовин на рівні фракції не було, тому що виходячи з формату передачі, в якій прийняв участь напередодні візиту в Париж наш президент, він заявив таку річ, яка пов'язана з, перш за все, з бізнесом, як кажуть, гроші люблять тишу, але в міжнародних перемовинах і тиша, політика також любить тишу. Тобто не варто було виносити на обговорення ті речі, ті козирі, з якими президент наш їхав до Парижу. Тому ніяких перемовин стосовно того, з чим їхав президент до Парижу, у фракції не відбувалося. Це все прерогатива була Офісу президента і нашого зовнішньополітичного відомства. Стосовно перемовин після візиту президента і його результатів, то, як правило, фракція в нас засідає напередодні сесійного тижня в понеділок, і поки що такого засідання не було для того, щоб ми обговорювали деталі цих перемовин.
Гаразд, ну якщо ви мали можливість поспілкуватися з колегами по фракціях, як в цілому оцінюють переговори, чи багато є тих, хто незадоволені? Ну якщо говорити так відверто, чи всі от плескують в долоні і кажуть, що от президент все ж таки витримав таке, ну перше, можливо, серйозне випробування на дипломатичному рівні? Я не бачив скептиків серед членів нашої фракції, які б негативно оцінювали результат переговорів. Все ж таки президент витримав цей удар на дипломатичному рівні, незважаючи на те, як я говорив, що можливо зі сторони і президента Франції, і канцлера Німеччини були, можливо, якісь спроби тиснути як на нашого президента, так і на президента Російської Федерації. Більше того, я би слідкував за результатами цих перемовин, я так побачив, що там швидше були спроби тиску на російського президента, тому що він вів себе досить толерантно на цих переговорах з нашим президентом. Ну, до речі, багато хто з експертів відзначає, що Путін, він був, так би мовити, не в своїй тарілці, можливо, це навіть і зовнішньо от проявлялося. Тим не менш, от, пане Валерію, от є у вас такий колега по фракції, звати його Олександр Дубинський, і він вчора заявив, що фракція визначається з тим, чи знімати, чи не знімати депутатську недоторканність п'ятого президента України Петра Порошенка, і, мовляв, це все відбувається в месенджерах, в якомусь вашому такому партійному фракційному чаті. Ви можете підтвердити чи спростувати цю інформацію? Дивіться, обговорення стосовно подання Генерального прокурора щодо зняття імунітету з п'ятого президента України дійсно відбувається, але давайте виходити з тих позицій, що коли воно зайде до регламентного комітету Верховної Ради, коли ми його почитаємо, тоді ми будемо бачити, чи є реальні підстави щодо зняття імунітету із нинішнього народного депутата України Петра Порошенка. Поки що я такого подання не бачив. І виходячи з того, що колишній президент України був ініціатором скликання акції «Ні капітуляції», то я вважаю, це певні торги з нинішньою владою, які він проводив стосовно того, що от якщо ви будете, ну, умовно кажучи, шукати підстави зняти з мене імунітет, то я виведу людей на вулицю. А зараз таких підстав немає. Тобто немає підстав для того, щоб люди повірили цьому політику і пішли за ним, шукаючи якусь зраду національних інтересів. Тобто немає підстав утримувати людей на вулиці і протистояти нинішньому президенту, нинішній владі. Але все ж таки залежить від того, що буде написано в поданні Генерального прокурора України. Я дуже не хотів, щоб це була спроба таку зробити медвежу послугу, в тому числі владі і нашій фракції. Це не була чергова мильна бульбашка. Так, звісно. Щоб внесли подання, виявилося, що там немає підстав. І за що ми тоді будемо голосувати? Тобто, якщо це є реальні підстави, тому що те, що я перерахував і адресував в бік колишнього президента стосовно зради, його ж треба юридично підтвердити. Якщо немає юридичного підтвердження, то воно не буде мати майбутнього в судах. І виходячи з цієї позиції, треба досить чітко Генеральній прокуратурі України вносити подання. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, от ви особисто не здивовані, що це піднімається менше, ніж за місяць до 1 січня 2020 року, коли фактично буде знята депутатська недоторканність? Парламент же 9-го скликання за це ж голосував. Менше місяця лишається. Тобто тут хотілося б зрозуміти логіку. Я не виключаю, що, до речі, це властиво деяким інформаційним каналам, телеграм-каналам, що зняття депутатського імунітету зараз вигідно самому Петру Порошенку. Тому що виходить тоді, що він буде, ну, у нас будь-який політик, якого починають переслідувати, шукає в цьому переслідування опозиції. Образ політичної жертви. Правильно, так. Да. Тому, можливо, ви праві, можливо, варто почекати 1 січня, коли імунітет буде знято у всіх, і тоді проводити процесуальні дії. От на тлі цього Державне бюро розслідування почало кримінальне провадження, вже чергове кримінальне провадження щодо Порошенка за фактом можливої державної зради під час підписання Мінських угод. От ви в частині саме погодження цих Мінських угод вбачаєте державну зраду, яка була здійснена Петром Порошенком?
Ви знаєте, треба виходити з тих обставин часу, в яких опинився колишній президент, який підписав Мінські угоди. Єдине, що мене як політика не задовольняє, що не було в цих Мінських угодах чітко виставлено позиції, що має бути першим. Вибори, місцеві вибори на Донбасі чи повернення контролю над східним кордоном України. Спочатку, мабуть, треба повернути контроль над східним кордоном України, а потім вести мову про проведення місцевих виборів. Цього в Мінських домовленостей не було. І виходить, що ми перекидаємо цей м'яч зі сторони в сторону з Російською Федерацією. Вони наполягають на тому, щоб ми провели місцеві вибори в окремих районах Донецької, Луганської областей, а ми наполягаємо на поверненні контролю над східним кордоном. Тобто потрібно було в Мінських домовленостях чітко зафіксувати позиції, що за чим має відбуватись. Оце можна сказати те, що є програшом нашої дипломатії під час Мінських домовленостей. Але, власне, тут, знаєте, от можна таку червону лінію провести, оцю червону лінію, знаєте, про яку надзвичайно багато останнім часом говорять, от де визначити держав, тут зрадив державу, а тут не зрадив державу в контексті Порошенка і в контексті тих же Мінських угод. І наскільки взагалі от є перспективною ця чергова справа? Це вже 14-те чи навіть 15-те кримінальне провадження. Знаєте, питання зради чи її відсутності полягає в тому, що це політичне рішення, яке було на той період часу єдино можливим. Іншого формату перемовин з Російською Федерацією, як Мінський формат, не було. Потім з'явився Нормандський формат. Тому в даному аспекті, якщо Мінський формат на той період часу зупинив активні військові дії, то, мабуть, він був виправданий. Пане Валерію, от дуже багато ми акцентуємо увагу на різноманітних саме кримінальних проваджень, на діяльності Генеральної прокуратури, тому що ми прекрасно пам'ятаємо, з яким гаслом Володимир Зеленський, що на президентські вибори. Весна прийде, почнемо саджати. І от, зокрема, Олександр Дубінський в інтерв'ю нам сказав про те, що головним гальмом реалізації цього гасла є нинішній генеральний прокурор пан Рябошапка. Ви підтверджуєте, ви погоджуєтесь з такою думкою вашого колеги Дубінського? Як взагалі от ви оцінюєте роботу пана Рябошапки? Я не погоджуюсь з думкою мого колеги, тому що знаю Рябошапку як професійного юриста, перш за все. І я вважаю, що він як професійний юрист, навіть не як генеральний прокурор, який повинен опікуватись законністю в нашій державі і притягувати до відповідальності за скоєння злочинів правопорушників, в тому числі політиків, він як юрист повинен чітко дотримуватись процесуальних дій. І він розуміє, що якщо він порушить якісь процесуальні дії, то цю справу можна буде виграти в судовому порядку. Саме з цим я пов'язую затягування процесів кримінальних стосовно тієї позиції, що прийде весна, як ви кажете, лозунг був такий, будемо саджати. Ну, це Зеленський казав. Да, це такий був лозунг на виборах. Це Але правда. Якщо пригадати прес-марафон, то Володимир Зеленський чітко встановив дедлайн. До 1 листопада суспільство має почути відповіді щодо певних резонансних кримінальних проваджень. 1 листопада вже давно минуло, вже на дворі пів грудня пройшло, а результатів то немає. Дивіться, якщо говорити про роботу в цілому Генеральної прокуратури України, то ви повинні розуміти, з чого почав новий генеральний прокурор, як тільки ми обрали його на посаду. Він почав з переатестації всіх кадрів прокурорів в Генеральній прокуратурі і в системі всієї прокуратури. І ця атестація затягнулася десь на місяць. Наскільки я знаю, зараз набирають нові кадри в прокуратуру, і, можливо, саме з цим пов'язано затягування процесу кримінальних проваджень, тому що мова йде про перезавантаження самої Генеральної прокуратури України. В цьому я вбачаю оцей затягування часу, не більше. Ну, от на вашу думку, коли вже остаточно перезавантажиться Генеральна прокуратура? Ну, я думаю, якісь мають бути чітко встановлені дедлайни? Я думаю, що до Нового року буде повністю перезавантаження і призначення нових прокурорів, які не пов'язані корупційними зв'язками з минулою владою.
Зрозуміло. А от, пане Валерію, от багатьох дійсно от хвилює це питання. От наразі ми спостерігаємо, що от діяльність фракції «Слуга народу», вона асоціюється з перманентними скандалами. Джокери, пранкери, там різноманітні листування у месенджерах, телеграм-каналу. У вас є пояснення, чому «Слуга народу» вже давно асоціюється саме зі словом «скандал»? Що пішло не так? Дивіться, пішло не так, як ви кажете, виходячи з того, що в нас всі слуги народу, які представлені в парламенті, не мають політичного досвіду. Тобто їх легко розвести на таку відверту провокаційну розмову, в тому числі в меседжерах. І в тому числі пов'язані там скандали, які ви назвали. Люди піддаються на ці провокативні питання, йдуть на розмову, переписку і тому подібне. Знаєте, я коли прийшов у парламент, то зрозумів для себе таку річ, що при переписці не треба обговорювати перш за все своїх колег, тому що рано чи пізно це все викинеться в інформаційний простір. І в жодному випадку не можна переступати позицію там відходу від дотримання законності. Тобто це ті межі, червоні лінії, які повинні бути кожному властиві, кожному народному депутату України. Просто я це розцінюю, ці скандали, як з недосвідченістю наших депутатів в політиці. Тобто частина провини і лежить на тих особах, які були відповідальні за формування виборчого списку, так, і за формування саме списку кандидатів по мажоритарних округах, я так розумію. Ну, ви знаєте, нас критикують за турборежим прийняті політичних рішень і законодавства в Верховній Раді України, але не забувайте, що турборежим почався після того, як формували команду на мажоритарних округах, формували команду представництва в партійному списку партії «Слуга народу». У нас були позачергові вибори і досить швидко це все відбувалося. Дійсно, брак кадрів на місцях був відчутний і наша політична сила виходила з позиції, що жоден кандидат у народні депутати не мав бути пов'язаний з політикою в минулому і не мав бути народним депутатом минулих скликань. А в нас таких політиків не так багато відомих. Тому брали громадських активістів, брали відомих людей в регіонах і часто не встигали перевірити їхні біографії, як мінімум. Так, біографії, як мінімум. Тобто ретельного такого відбору і не було. Ну, виходячи з тих скандалів, які пов'язані з нашими колегами щодо їх судимості, які були ними скриті, то швидше за все так, ретельної перевірки біографічних даних по багатьох людях не було. Пане Валерію, ну, декількох ваших колег уже виключили з лав фракції «Слуга народу». От якщо ми говоримо про Полякова, якщо ми пригадуємо історію зі Скороход, от ви підтримували це рішення виключити їх з фракції? Взагалі, якщо ми говоримо про статус позафракційного депутата або депутата, якого було виключено, чи не виглядає це начебто покарання як привілея? Тобто депутат, він, знаєте, як ота пташка, яку випускають у вільне політичне небо, у такий вирій політики, і ти можеш робити все, що заманеться, тобто ти самостійний. Розумієте, позиція, коли народного депутата України виключають з фракції, вона не має жодних юридичних наслідків для народних депутатів України. І тих, які обрані за мажоритарними округами, і навіть тих, які знаходяться і обрані за партійним списком. Слово саме виключення не несе за собою, не тягне за собою жодних юридичних наслідків. Звісно, що будь-яка фракція... Тільки політичні наслідки. Тільки політичні наслідки, так. Да. Будь-яка фракція, вона намагається позбутись тих депутатів, які відкрито починають виступати проти позиції самої фракції. Стосовно моїх колег, яких виключили з складу фракції «Слуга народу», то я так вбачаю, що все ж таки не варто їм було виносити сорсізби російською мовою, сміття з хати, яке відбувалося
під час перемовин стосовно прийняття тих чи інших політичних рішень всередині самої фракції. Вони почали це все активно виставляти в інформаційний простір. Все ж таки, варто було домовлятись, у нас завжди досить відкриті дискусії проходять всередині фракції. Щопонеділка напередодні сесійного тижня у нас засідання фракції, стоїть відкритий мікрофон, кожен народний депутат України може задати питання і представникам уряду, і керівництву фракції, і навіть президенту, який часто відвідує засідання фракції. Тому от там треба було вирішувати всі ці проблеми, а не виносити їх на широке обговорення громадськості. От, пане Валерію, кінцеве слово на засідання фракції за Давидом Арахамією, як очільником фракції? Ні. Кінцеве слово за більшістю слуг народу, які вважають, як голосувати за те чи інше рішення. А він виступає як модератором оцих підгруп, які створені фракції «Слуга народу». Донедавна їх було 15, зараз 14. Оскільки ми з вами почали вже говорити про певну таку самостійність або альтернативність в ухваленні рішень, от, зокрема, ви також часто густо голосували у розріз партійній лінії фракції «Слуга народу», зокрема, ви не голосували за рішення щодо ринку землі. От чому? Дивіться, багато хто з моїх колег і журналістів каже, що я утримався під час голосування за відкриття обігу землі. Це не позиція. Кажуть, утримався, це не позиція. Треба голосувати або за, або проти. Тут чітка позиція. Чому я не голосував проти? Утримався не туди, не сюди, так сприймається. Чому я не голосував проти? Тому що особисто я виступаю за відкриття обігу ринку землі в Україні. Проте не при таких умовах, як це зазначено в законопроєкті, який було прийнято в першому читанні. Я категорично виступаю проти продажу землі сільськогосподарського призначення іноземним громадянам. І навіть подав правки до другого читання, що в разі, якщо громадянин України, який придбав землю, у разі, якщо буде виявлено, що він перебуває в іноземному громадянстві іншої іноземної держави, то такий договір купівлі-продажу землі буде визнано недійсним. Це на предмет того, щоб убезпечити наші національні інтереси стосовно тих громадян України, які мають паспорти сусідніх держав, в тому числі Угорщини, Польщі і тому подібне, і звісно, що хочуть скористатися своїм правом купівлі землі. Але питання не в цьому. Я завжди відстоюю свою позицію стосовно того, чи відповідає той чи інший закон Конституції України. Я все ж таки конституціоналіст, і як викладач університету Шевченка читаю конституційне право студентам. І коли я порівнюю цей закон відповідності до Конституції України, зокрема, навожу приклад статті 13 Конституції України, що земля, її надра, природні ресурси належать українському народові, то в мене криється думка, що прийняттям цього закону, який дозволить купувати землю іноземним громадянам, це пряма дорога до оскарження в Конституційному суді України і його неконституційності. Ви розумієте, навіщо я буду голосувати за той закон, який має можливі перспективи оскарження в Конституційному суді? Це така медвежа послуга і президенту, і нашій фракції. Я цю свою позицію доводжу до керівництва. Вони тобто розбори політів ніхто не казав, не влаштовував, мовляв, там, наприклад, уявімо таку ситуацію. Тобто Давид Арахамія не підходив до вас і не казав: пане Валерію, чому ви не голосували? От поясніть свою думку, чому ви не голосуєте так, як голосує більшість фракцій? Таких питань до мене не було. Я свою позицію висловив на засіданні фракції, на засіданні підгрупи, в яку я входжу. Наже я вам говорив, що поділені на підгрупи, формалізовані для більшої комунікації. Я чітко висловив свою позицію стосовно голосування. Вони погодились з цією позицією, ніякого там тиску на мене, відповідно, не було. Ви розумієте, питання в тому, що якщо ти маєш аргументи, чому ти не голосуєш так, як голосує більшість фракцій, то вони сприймаються. А коли ти не маєш аргументів, то це свідчення того, що ти підпав під зовнішній вплив.
Ну, тут зовнішній вплив – це занадто широко. Тут можна лише здогадуватись, про кого мова. Ви ж розумієте, що, можливо, велись переговори на предмет того чи іншого голосування з іншими гравцями на політичній карті України. І якщо людина не може пояснити свою позицію, то виникає підозра, да, а чи не, там, не підпав ти під цей зовнішній вплив, якщо ти не можеш пояснити свою позицію. Гаразд, а оця історія з конвертами? Ви знаєте, я чув про неї засоби масової інформації з тих представників моєї фракції, яких виключили. Ну, як кажуть, в політиці і в народі, мабуть, немає диму без вогню. Да, можливо, були спроби когось підкупити, можливо, були спроби комусь що запропонувати. Так влаштована політика упродовж наших там 28 років незалежності Вам України. Вам пропонували? Мені не пропонували. Можливо, це пов'язано з тим, що, по-перше, в мене завжди є своя позиція стосовно голосування по тих чи інших законопроєктів. По-друге, ну, пропонувати мені, мабуть, все ж таки оцінюють мій рівень і досвід життєвий, рівень моїх статків і тому подібне, для того, щоб виходити з яких позицій. Мені просто смішно, якщо будуть такі пропозиції лунати мою адресу. Я навіть не уявляю, хто наважиться вести зі мною такі переговори. Ну, ви ж самі кажете, що більшість ваших колег – це недосвідчені саме у політиці люди, і це переважно молоді люди. Я думаю, що вони можуть піддатися на певні спокуси. Так, і тут і так, ну, ви знаєте, як виглядає наша Верховна Рада, яка це публічність, у когось може просто, знаєте, дах зірвати від цієї влади, від нового статусу. Розумієте, я би сказав і застеріг своїх колег в Верховній Раді України від того, що рано чи пізно все стає явним. Тому якщо хтось піддасться під підкуп, наприклад, і тому подібне, все одно це стане відомо. І ці всі спроби, які лунають в засобах масової інформації, вони всі фіксуються. Тобто нічого не вдасться приховати? Нічого не вдасться приховати. Тому якщо хтось наважиться піти на банальний підкуп, то вони повинні розуміти наслідки цього. Ясно, що якщо хтось не бачить перспектив політиці і не розуміє, що все ж таки є правоохоронні органи, які чітко слідкують за діяльністю народних депутатів України, ну, тоді вони переступають цю червону лінію і матимуть відповідні наслідки. Пане Валерію, от в засобах масової інформації нещодавно писали, що група нардепів зі «Слуги народу» підпільно начебто працювала на Ріната Ахметова. І, власне, було оголошено про те, що ця одна із 15 неофіційних груп була розпущена. Цією групою начебто керував бізнесмен Ілля Павлюк через народного депутата Дмитра Соломчука, якого нещодавно якраз і було звільнено, ну, з посади заступника голови фракції. До складу групи Павлюка входило приблизно 30-40 депутатів. І в цьому списку також фігурувало і ваше прізвище. Да, я читав ці публікації. Скажу наступне, що в цю групу Соломчука я не входив, тому що в мене інша група, керівником моєї групи є Юрій Кісєль, який голова Комітету з питань інфраструктури. З самого початку нас так поділили. До речі, поділ на підгрупи, які формалізовані в структурі самої фракції, відбувався шляхом жеребкування. Як от так. Да, багато хто не вірив в це, але я сам бачив, як це відбувалося. Тобто були вирізані з паперу прізвища народних депутатів України з телефонами, і кожен вже обраний лідер, заступник керівника фракції, вибирав собі по 15-17 чоловік. Стосовно належності чи неналежності депутати, в тому числі мене, до того чи іншого олігарха. Знаєте, за цих 3 місяці в Верховній Раді України, за результатами журналістських, скажімо так, досліджень, я побував уже в групі Авакова, і в групі Приват, і в групі Ахметова. Тобто, виходить, я вже сам заплутався, до якої групи мене відносять журналісти. Дивіться, коли я вніс правку щодо внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу щодо
того, щоб прослушка, а саме зняття інформації з телекомунікаційних засобів залишалась в Службі безпеки України і в МВС, один із відомих антикорупціонерів відразу написали статтю, що Колюх хоче залишити механізм прослушки виключно цим двом структурам. І зразу написали, що група Авакова валить в Раді прослушку. І мене до неї віднесли. Розумієте? Але ніхто не бачив моїх аргументів, чому я таку правку вніс. Тому що я вважаю, що в нас відбувається великий витік інформації щодо незаконного, негласного зняття інформації. І ми не будемо знати, хто винний в тому, що цей витік відбувався. Історія з Романом Трубою є достатньо промовистою. Так, але це ще й порушення конституційних прав громадян. Розумієте? Тому все ж таки наміри залишити прослушку в одних руках, тоді ми будемо знати, хто крайній в цій ситуації. Тобто якась ініціатива депутатська, вона лунає публічно, і згодом ми отримуємо таку начебто подібну інформацію, що хтось із депутатів, він опиняється так під впливом або Авакова, або Ахметова. Так. Потім, що далі відбулося? Я пам'ятаю, як мене віднесли до умовної групи «Приват», хоча я не знаю, хто до неї входить, після того, як я не голосував за програму діяльності уряду. А чому, до речі, не голосував? А чому? Я уважно прочитав програму діяльності уряду. І, по-перше, ви повинні розуміти, що таке програма діяльності уряду. Це індульгенція уряду на рік часу, коли не можна ставити питання щодо його відставку. Ну, так конституційно закріплено, що уряд має час протягом року виконати свої програмні обіцянки. Да? Це нормальна, загальноприйнята норма. Але коли я прочитав наміри уряду, то я побачив наміри, декларації. Я би сказав, не декларації, наміри покращення економіки в нашій державі, соціальної політики. Але я не побачив відповіді на головне питання. Як? До речі, а цей склад уряду на це спроможний? А чому ні? Ви знаєте, дехто вважає, що і серед слуг народу, і серед членів уряду прийшли одні дилетанти. Розумієте? Але це не зовсім так. Ці люди є компетентними в вузькій сфері і розробляли дуже багато реформ, в тому числі для минулого уряду, до речі, але ці реформи не були імплементовані, втілені в життя. А знаєте чому? Тому що кожен політик, на жаль, думає про наступні парламентські чи президентські вибори. А проводити реформи – це невдячна справа, тому що вона б'є по іміджу і по рейтингу будь-якого політика. І якщо ми пішли на шлях реформ, то ми також розуміємо, що рейтинг нашої політичної сили так чи інакше просяде, тому що реформи завжди зачіпають чиїсь інтереси. Тобто ви особисто в цілому задоволені першими місяцями діяльності нового уряду? Так. Звісно. Пане Валерію, і от на завершення, коли говоримо ми про фракцію «Слуга народу», от здебільшого ми чуємо розмови про різні групи впливу. Які групи впливу у вашій фракції? Ну, ми повертаємося до того питання, що ви задали на початку, до якої групи впливу ви належите. Да? Так я вам кажу, що я належу до групи впливу, яка чітко орієнтується на нашого президента України. Я вірю нашому президенту України, вірю в щирість його намірів. Ми час від часу зустрічаємося. І, знаєте, одна справа, коли спілкуюся з президентом через телевізор, а інша справа, коли спілкуєшся віч на віч. В очах видно наміри людини, наскільки вона лукава чи не лукава. Я вірю в щирість нашого президента, що він прийшов до влади, щоб змінити ситуацію в нашій країні. Щодо груп впливу, то журналісти чомусь вважають, що голосування в розріз з позицією фракції – це ознака групи впливу. Дивіться, от ви підняли питання, що після голосування за ринок електроенергії і підняття, внесення змін до Податкового кодексу щодо підняття ренти на руду,
дехто піддався під групу впливу Ахметова, про якого ви згадали. Да? І це в тому числі там згадали моє прізвище. Але це, як це не дивно, тут хибне уявлення, тому що я голосував і за ринок електроенергії, і за підняття ренти на руду. Тобто я йду під час прийняття рішень в розріз бізнес-інтересам відомого олігарха. Як можна мене віднести до групи його впливу, коли я навпаки виходжу з позиції програми діяльності нашої партії «Боротьба з деолігархами» і… Деолігархізація, да, деолігархізація, деолігархізація, правильно. Таке здебільше просто знаєте, от я думаю, що ви теж багаторазово чули, що якщо говоримо про фракцію «Слуга народу», то є група Коломойського, є група, яка б'ють інтереси Пінчука, і оці так звані, яких умовно кажуть, «сарасята». От яка у вас є аргументація щодо спростування? Навіть не в контексті от вашої парламентської діяльності, якщо говорити в цілому. Ну, знову ж таки, якщо говорити про ряд персонажів в складі нашої фракції, то, звісно, умовно їх можна віднести до тієї чи іншої групи. Але формалізованих груп немає. Більше того, я не можу навести приклади, що є представники, там, навіть більше 10 чоловік в складі фракції «Слуга народу», які відносяться до тієї чи іншої групи впливу. Це персональні, одиничні люди, які так чи інакше, їх життя минуле було пов'язано з роботою в тих чи інших з тими чи іншими олігархами, наприклад. Тому їх і далі так асоціюють. Ну, дивіться, в нас в фракції є багато вихідців із телевізійного каналу «1+1». Всі знають, кому він належить. Так? Цей канал. Тому, звісно, і будь-який журналіст орієнтується на персоналі, що це умовна група. Топовий менеджер цього каналу, також ваш колега по парламенту. Тому, звісно, що якщо говорити за таким сценарієм, то умовно, я думаю, що вони зберегли якісь певні зв'язки. Але формалізованих таких груп впливу немає. Зрозуміло. Пане Валерію, дякую вам за розмову. Народний депутат дякую України з фракції «Слуга народу» Валерій Колюх був гостем студії «Політек онлайн». Дякуємо вам, наші глядачі, за увагу. На все добре і до побачення.